Друзі, всім доброго ранку. ДТП з потерпілими у Києві. Це Шевченківський район, буквально 300 метрів від площі Перемоги, вулиця Бульварна Кудрявська, перехрестя Тургенівська. Зіткнулися одразу три автівки. Це Hyundai, Mercedes, і під Mercedes залізла дача таксі Uber. На щастя, обійшлося без тяжких травм. Швидка була, поїхала. І зараз на місце буде виїжджати патрульна поліція Шевченківського району. Як попередньо вийшла аварія, поки невідомо. Я ще не спілкувався з учасниками. Мабуть, хтось повертав ліворуч і не пропустив автівки по головній дорозі. Мабуть, так. На жаль, у Києві це стандартна схема, але на цій ділянці аварії відбуваються не дуже часто, на щастя.